У життєдіяльності військово-морських сил значне місце займає військово-патріотичне виховання молоді. Нещодавно військовослужбовці Українського військового флоту зустрілися з школярами Белоліської загальноосвітньої школи Татарбунарського району Одеської області. Подробиці у наступному сюжеті. Це єдина школа в селі, в ній навчається 232 учні. Потрапивши всередину, одразу розумієш, що викладачі навчального закладу приділяють патріотичному вихованню дітей належну увагу. Уроки мужності, уроки присвячені пам'яті Афганістану, уроки присвячені героям Крути. Такі заходи у нас проводяться систематично. І все ж таки те, що наші випускники є добровольцями в зоні АТО, свідчить про те, що вони свою громадянську позицію виносять саме із школи, із сім'ї, із родини і посідають свої місця серед воїнів. Таким чином, що виконують свою місію громадянина України на достойному рівні. Цього разу на урок мужності з випускними класами запросили військовослужбовців Військово-морських сил України, серед яких і випускник цієї школи 2005 року лейтенант Олександр Байрак. До участі в АТО Олександр працював бібліографом в Одеській національній науковій бібліотеці. Проте за покликом серця добровільно пішов до військкомату та відправився на схід. Були багато в яких населених пунктах зони АТО. Повірте, то, що там твориться, це не стоїть нічого. Це не варто ні російської мови, ні двійних зарплат, ні пенсій класних. Не варто того, що там. Там просто розруха і хаос. В певних населених пунктах це просто катастрофа. І краще жити от мирно. Якщо є якісь проблеми, їх завжди потрібно вирішувати методом діалогу. Бійці розповідали дітям про свою службу, участь у бойових діях, оминаючи жахіття війни, аби не травмувати психіку школярів. Незабаром 11-класники вирушать у самостійне життя, обравши майбутній фах. Підуть далі вчитися або одразу працювати. Та щоб вони не обрали, в їхніх руках майбутнє нашої держави, яке сьогодні захищають українські військові. Наші душі нидіють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Воспитання молодежі. Это воспитание нашего будущего. Это закладывание фундамента под стабильную Украину, которая будет и должна развиваться сильной и независимой. На згадку про цю зустріч учні подарували військовим свої малюнки, листи та зроблені дитячими руками обереги, які попросили передати на передову. Завершився захід колективним фото та патріотичними селфі з бійцями.